оперативну обстановку, тактику російських військових і те, що ми можемо їм протиставити. Поговоримо із Ігорем Романенком, військовим експертом, генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генштабу ЗСУ з 2006 до 2010 року. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю і вас, героям слава! ЗСУ відбили атаки російської армії в Харківській, Донецькій та Луганській областях. Про це повідомляє Генштаб. Разом з тим, Бахмутський напрямок визначають як дуже складний. Росіяни отримали наказ від Путіна взяти місто до кінця жовтня. І саме на цей напрямок вони стягнули і вагнерівців, яких посилили пригожинським призовом, я маю на увазі, в'язнями. А наскільки от наявність такого особового складу, вона була може бути загрозливою? І чому така ціль поставлена, Бахмут, з стратегічної точки зору? Тому що це Донецька операційна зона. Як ми пам'ятаємо, ще 9 травня Путін довів як за мету ціль операції їх наступальної на сході нашої держави, саме захоплення Донецької області в межах кордонів області. Ну, по-перше, і Луганської, і Донецької, але ж Луганська вирішувала, що це питання закінчено, досягнуте, хоча це не так, а зараз і зовсім не відповідає дійсності, і продовжують намагатися виконувати вже декілька місяців, захопити і просунутися на напрямі Слов'янськ-Краматорськ-Бахмут. Але в зв'язку з тим, що якби от в цьому регіоні з півночі ситуація для них погіршилась з нашим контрнаступом, і війська ведуть бойові дії, кримінна наступ Сватове, тому послабили їх тиск на Слов'янськ, але ще Краматорськ, особливо південніше Бахмута, Солідар, Авдіївка, Мар'їнка, там ідуть запеклі оборонні бої. Але ж на напряму на Сватово і напряму на Херсон продовжуються здійснюються контрнаступальні дії з боку Збройних сил України. От на Херсонщині угруповання російських підрозділів складає 20-25 тисяч за даними розвідки. Це ж чимала кількість особового складу, але чому ж тоді відступають? Безумовно. Тому що, як відомо, ми застосовуємо підходи, скажімо, натівські. Тобто в цій війні вирішуються два питання Збройними силами України. Це, по-перше, засвоєння натівських озброєнь техніки вдале, ефективне, як ми бачимо. І тут потрібно ще більш масовні, швидкі постачання в цьому і будуть впливати позитивно для України на результат. А друге, це відбувається трансформація Збройних сил, опять-таки, у відповідності до вимог керівних документів. Ті вимоги, які ми говорили, щоб вступити країні в НАТО, там біля 2000 відповідних вимог є. Але жодна країна НАТО всі 2000 не виконала по сей день. І Україна, Збройні сили України дуже просунулись в цьому напрямку. В зв'язку з цим, значить, ми проводимо і реалізуємо нанесення ударів по системі управління, тобто в першу чергу пункти управління, вузли зв'язку і так далі. У цьому групуванні на правому березі від Дніпра їх угрупування, а також б'ємо по складам постачанням, лінією постачання логістичність всіх необхідностей для ведення ними бойових дій. Як відомо, під контролем мости вогневим здійснюються удари, ми розбиваємо їх переправи і таким чином зменшуємо воєнний потенціал цього угрупування. В зв'язку з цим вони готуються по великому рахунку для відступу за Дніпро, а там він досить широкий, і це проявляється в тому числі, як себе поводять росіяни і колаборанти в самому Херсоні і навколо. Тобто вони сальдо
так званий керівник Херсонщини, проросійський, звертається до керівництва Російської Федерації відносно того, що треба вже починати вивозити і колаборантів, і російських, родини військових, малочисні, які є, вивозити з Криму і з Херсонку. Тобто цей підхід військовий, який ми здійснюємо по цьому групуванню, він спрацьовує, іде не швидке, але просування, і іде зниження воєнного потенціалу, який раніше, пізніше, але приведе до руйнування цього групування і звільнення нашими силами оборони України цих територій. Чи не можуть вони відтягнути ці сили і переключитися на Запоріжжя? Ну, наші сили є і там, і не виключає Генеральний штаб таких дій, передбачаються різні варіанти, але останній місяць, з тих пір, як була перехоплена стратегічна ініціатива ведення бойових дій, приходиться реагувати на упереджувальні дії і взагалі дії, особливо на напрямках Харків і на Сватово далі, і тут на Херсонському напрямку, і реагувати приходиться вже військам російського угрупування, яке знаходиться на території України. І тому наш генеральний штаб на чолі з головнокомандуючим проявляє ініціативу, нав'язує свою волю. Росіянам приходиться затикати так звані дири, коли б'ються їх підрозділи і частини, і вони намагаються укомплектовувати, в тому числі і в'язненнями. Значить, цьому приклад якби показав повер Путіна. Більше того, цей досвід намагається тепер вже реалізовувати в Збройних силах Російської Федерації, але це тимчасове поповнення особовим складом. Стратегічно це підхід програшний, і ми за часом досить скоро побачимо ці наслідки, тому що у всіх людей зовсім інші поняття, підходи щодо ведення бойових дій і за що вони приймають участь у цій війні. І це не на користь Російської Федерації, хай так відбувається, тому що ми безумовно будемо використовувати і ці їх помилки в боротьбі за нашу перемогу. Вони ж вже не тільки на ув'язнених націлені. Є інформація, що кілька днів тому вони полювали на безпритульних. Але давайте поговоримо про основну зброю, яку зараз використовують росіяни, російські війська, російське командування, Суровікін. Вони переключилися на активне застосування дронів, шахідів, Мохаджер. Бо це нова тактика, чи все ж таки це комбінація в чередуванні виснажувати наше ППО дронами, а потім стріляти ракетами? Чи все ж таки в них є дефіцит ракет? Є і те, і інше. Тобто дефіцит ракет у них однозначно, особливо вартісних, сучасних, найбільш ефективних, скажімо, ті, які вони використовували 10 жовтня. А вже на подальше таких можливостей немає. І тому застосовують якби підійшедших зараз же іранських дронів, про ті, про які ви говорили. Але співвідношення по ураженню і по бойовій частині всіх засобів різні, в 10 разів, тобто бойова частина в дроні до 40 кілограмів, як правило, в порівнянні 400 кілограмів, більше-менше в тих ракетах, які вони застосовують. І взагалі ці дії – це намагання Путіна спасти ситуацію, яка складається на фронті, спасти фактично своє політичне майбутнє, тому що програш подібен для нього політичній смерті з усіма наслідками, чого він не може допустити, розуміючи це, тому застосовуються всі можливості. І об'явлена часткова мобілізація, яка вже провалена, і здійснена комбінація з тим, щоб легітимізувати його можливості як Верховного Головнокомандуючого по застосуванню зброї
враження, в тому числі і вплоть до тактичної ядерної зброї. І всі ці дії, які відбуваються, прийняття рішення останній час, це так званий цусванг, тобто наступні рішення приймаються, а підсумки і результати цих рішень грають проти тої ситуації і тих підходів, по яким він приймає рішення. Ми це бачимо з самого початку війни, коли ставили завдання по денацифікації, демілітаризації. І нині ми бачимо, ну, тим більше такі операції, як Ізюм, Лиман. Я вам дуже вдячна. На жаль, ми обмежені в часі. До нових зустрічей у прямому ефірі. Тихої нам всім ночі. Це був Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу ЗСУ з 2006 по 2010 рік.